Детальніше і про заяви, зроблені в Китаї, і про український контрнаступ та перспективи вступу в НАТО поговоримо далі з Вадимом Денисенком, політологом, директором Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Вадиме, от, власне, а як ви оцінюєте зустріч Ентоні Блінкена і китайського лідера, і як ця зустріч вплине на нас, і чи готовий зараз от Китай зайняти більш таку жорстку позицію по відношенню до Росії? Ну, перш за все, цей візит такого рівня вперше за 5 років відбувся до Китаю. І те, що відбулася зустріч, бодай формальна, але зустріч Блінкен Сі Цзіньпін, говорить про те, що сторони насправді не мають шляхи до примирення і шляхи до того, щоб вийти на якісь більш-менш зрозумілі формати співпраці США-Китай. Просто ми повинні розуміти, що на сьогоднішній момент США вступають до передвиборчої кампанії, і у Байдена є, в принципі, три великих геополітичних задачі, які він хотів би вирішити перед виборами, які з точки зору демократів дозволять їм отримати вдруге президентське крісло для Байдена. Перше – це примирення і зрозумілі стосунки США-Китай. Вони зробили цей перший крок, зараз будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Друге – це ситуація по Ірану. Вони зараз знову пробують уже не ядерну угоду, а трошки іншу угоду підписати з Іраном і де-факто зробити певне перемир'я на Близькому Сході і вирішити питання зараз певних загроз для Ізраїля. І третє – це українське питання. Власне кажучи, всі ці питання, вони так чи інакше пов'язані із переговорами в Пекіні. Поки ми можемо говорити, що є певні обнадійливі сигнали, дуже рано ще про щось говорити, але точно є обнадійливі сигнали, і те, що сьогодні була зроблена заява на найвищому рівні в Сполучених Штатах Америки про те, що Китай запевнив, що не буде постачати зброї до Російської Федерації. Це вже великий такий дзвіночок про те, що справді сторони починають намацувати шляхи не до конфронтації, а до перемир'я. І це, в свою чергу, звичайно, буде великим плюсом для нас. Давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті, адже маємо тактичні успіхи на флангах біля Бахмуту. Як ви взагалі оцінюєте ту ситуацію, яка зараз складається на фронті? Ну, нас, в принципі, просять по максимуму мовчати з цього приводу. Поки можемо тільки говорити те, що справді йдуть певні просування, справді можемо говорити про те, що немає глобальних проривів, але на цілому ряду напрямків ми маємо просування не лише під Бахмутом, ми маємо просування і на південному напрямку, на Запоріжжі мається на увазі. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки будемо чекати більш детальної інформації від нашого головнокомандувача і, власне кажучи, від тих, хто має право коментувати від імені Збройних сил України. Наша розвідка повідомляє, що от росіяни продовжують перекидати от все, що мають, під Бахмут. Як ви вважаєте, це дає їм перевагу чи ні? Чи взагалі це такий вже жест, що хоч якось втримати ці позиції? Ну, в принципі, протягом останнього тижня ми бачимо, що фактично в щоденному режимі йде перекидання сил із південного напрямку, із луганського напрямку під Бахмут, тому що вони дуже бояться втратити пануючі висоти біля Бахмута. І те, що справді там українські війська просуваються, і реально фактично кожен день ми маємо невеликі, але там 500-800 метрів до кілометра просування в районі Бахмута, це, звичайно, не може не непокоїти росіян, тому що вони дуже багато в піар-плані поставили на Бахмут, вони з нього перетворили їхній Сталінград, по суті, вони там пряму аналогію проводили і взагалі говорили про те, що якщо щоб Бахмутська битва – це, по суті, Сталінградська битва, і після цього там починається переламування війни. І тому, звичайно, відходи від Бахмута, особливо на фоні всього того, що говорить Пригожин про Шойгу, і йому вторить Гіркін, в принципі, це, звичайно, достатньо серйозно нервує інформаційне поле Російської Федерації. Тому вони зараз будуть перекидати, на жаль, все більше і більше сил саме під Бахмут. Бахмут, який глобально не має якогось там великого стратегічного значення. Це, про це говорили останні вже 8-9 місяців. Але, тим не менше, для них він має перш за все символічне значення. А наскільки от взагалі ймовірно, що наші військові візьмуть Бахмут в кільце? Ну, ми дуже сподіваємося на це. Тобто, можу тільки сказати про те, що відбуваються неймовірно тяжкі бої. Тобто, все те, з ким доводиться розмовляти, реально, бої відбуваються неймовірно тяжкі. В принципі, росіяни не жаліють людей під Бахмутом. І ще раз повторюсь, от вони фактично в щоденному режимі перекидаються нові підрозділи
для того, щоб не дати можливості нам взяти пануючі висоти на даному етапі. Складно просуватися і просуватися вперед, власне, через те, що обладнані фортифікаційні споруди. Наскільки от росіянам вдалося швидко і ефективно це все побудувати? Наскільки це буде нас стримувати? Ну, ми всі прекрасно бачили всі ці три лінії оборони на Запоріжжі. В принципі, британська розвідка навіть сказала про те, що це найбільші фортифікаційні споруди, як мінімум, на європейському континенті після Другої світової війни. І, звичайно, це ускладнює наше посування. Ну, але в даному випадку ми бачимо, що все одно, незважаючи на це, ми в певних місцях першу лінію оборони вже прориваємо. І можемо говорити про те, що справді просування повільне, але воно відбувається в щоденному режимі. А як можна пришвидшити це просування? Чого нам зараз не вистачає на фронті, щоб ефективніше протидіяти ворогу? Якої зброї? Безумовно, нам не вистачає авіації. Безумовно, нам потрібно, звичайно, з того, що я розумію, посилювати ситуацію із контрбатарейною, всіми контрбатарейними історіями, для того, щоб давити російську артилерію, російське ПВО. Ну і, звичайно, треба нарощувати нашу армію дронів. А на майбутньому саміті НАТО у Вільнюсі можуть бути порушені от питання постачання більш потужної зброї? І знову ж таки, чи будуть говорити там і про літаки, можливо, про щось ще? Ну, дивіться, питання літаків, з моєї точки зору, вже вирішено. Тобто, в даному випадку, єдине питання, яке не вирішено, це дальнобійна артилерія, яка дозволятиме бити там на 300 кілометрів. На жаль, це питання, я, наскільки розумію, найближчим часом вирішуватися не буде. Відносно саміту НАТО, ключове питання – це, насправді, не зброя. На саміті НАТО буде перетипушу для своєї Рамштайни. На Рамштайнах, там, в принципі, з того, що я розумію, все відбувається достатньо динамічно і в цілому по головним позиціям, які просить Україна, станом на зараз, ну, фактично доходиться до консенсусу. Головна проблема тільки полягає в тому, що цілий ряд країн, які є зараз донорами, збройними донорами для України, вони багато років фактично не вкладали в своє ВПК і фактично вони повинні зараз з нуля, ну, не з нуля, але розконсервувати заводи, і багато хто не хоче цього робити. На саміті НАТО ключове питання – це все ж таки буде нам дана якась більш-менш чітке розуміння по нашим планам по вступу до НАТО чи не буде. Тобто, яке формулювання буде от врешті-решт сказане на саміті НАТО з приводу нашого майбутнього в НАТО. Тому поки що ведуться дуже складні, наскільки я розумію, дипломатичні переговори, особливо на фоні заяви Байдена, який кілька днів тому заявив про те, що особливих умов для вступу України до НАТО він не передбачає, тому що є ряд політичних питань, не воєнних, а сам політичних питань, тому що НАТО – це не лише воєнна, але й політична структура. Але чи є от ця політична воля? Станом на зараз, я розумію, що в частини країн цього немає і ведуться дуже складні, ще раз повторюся, наші дипломати зараз ведуть дуже складні переговори фактично на всіх рівнях, в різних країнах, для того, щоб добитися чіткого формулювання про перспективи, натівські перспективи України. Пане Вадиме, а які от ви бачите варіанти входження нашої країни до НАТО? Ну, в принципі, я б дуже хотів би, щоб це була прискорена процедура, але в даному випадку, я так розумію, що буде достатньо багато певних умовностей, певних речей, які все ж таки нам доведеться пройти. Тому просто дуже важливо, щоб коли на Вільнюському саміті ми не отримуємо чіткої вказівок, щоб ми, в принципі, не почали говорити про зраду і не почали вважати, що все пропало. Тому що політика, вона така річ, що, в принципі, треба стукати, стукати і ще раз стукати. Тому що, якби ми не стукали, ми б не отримали Хаймерс. Якби ми не стукали, ми б не отримали зараз навчання наших льотчиків на F-16. Тому в даному випадку, на жаль, це складний, довгий процес. Пане Вадиме, ще одне до вас питання, але буквально коротко. От новий наратив Кремля. Росія досрочно виграла війну. До чого вони готують своє населення такими заявами? Ну, в даному випадку Путін і його, в принципі, ідеологи протягом останнього тижня почали активно просувати наратив про те, що вони демілітаризували Україну, тому що ВПК в Україні немає, нібито. А війну вони вже де-факто виграли, тому що великих просувань на фронті немає. Тобто, в даному випадку, я думаю, що з однієї сторони він готується до своїх виборів, тому що
йому треба виходити на вибори із переможною повісткою дня. З іншої сторони, ми не можемо виключати, що, власне кажучи, це така собі реакція на все те, що відбувається в потеплінні стосунків США-Китай. Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього.